Слава Україні, добрий вечір, друзі. Мене звати Владлен Мараєв і ви на каналі Історія без міфів, де ми розповідаємо про минуле України та світу без прикрас і фальсифікацій. Підписуйтеся на історію без міфів і натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наших нових відео, хай квітне український YouTube. Дорогі друзі, сьогоднішня тема нашого випуску це Угорщина в Другій світовій війні. Ми будемо розбиратися, чому ця країна воювала на боці Гітлера, яких успіхів вона досягла. Чим закінчилася війна для Угорщини, і взагалі, як так сталося, що восени 1944-го, всього за півроку до капітуляції нацистської Німеччини, коли практично всі союзники залишали її, в Угорщині відбувається пронацистський переворот, і в цій країні встановлюється ще сприятливіший для Гітлера режим. Здавалося б, це повністю суперечило всій логіці історії. Чому так сталося? Про це далі у випуску. Тему сьогоднішнього відео нам підказали наші патрони. Ми робили голосування на патреоні, і зараз на екранах ви бачите результати цього голосування: 34 обрали тему Угорщина у Другій світовій війні. Друзі, сьогодні насправді ми хотіли зробити для вас стрім. Але через те, що вже дев'ятий місяць повномасштабне вторгнення Російської Федерації, і вона постійно робить різноманітні капості і, прямо кажучи, відверті злочини проти нашого народу, у нас на студії просто виробили інтернет. Тому ми записуємо для вас відео. Стрім зробити сьогодні не можемо. Будемо сподіватися, що наступного разу все складеться добре. А от для того, щоб Російська Федерація... Не могла більше чинити зла українцям і всьому світові. Будь ласка, дорогі друзі, підтримуйте Збройні Сили України та взагалі весь силовий сектор нашої держави всіма доступними вам засобами. Росіяни намагаються окуповувати наші території, здійснюють постійно злочини проти мирного населення, хочуть знищити всю інфраструктуру нашої держави. Тому, дорогі друзі. Від кожного з нас залежить наша майбутня перемога. І кожен має робити все для того, аби прискорити її. А сьогодні у нас особливий збір, оскільки окремий стрілецький батальйон, який зараз дислокується на північному кордоні України і готується до висування на лінію фронту, збирає кошти на тепловізор. Просимо вас підтримати, наших воїнів. Всі реквізити є. В описі під цим відео, тож дуже просимо вас, долучайтесь до цього збору для того, щоб допомогти нашим захисникам і прискорити перемогу України над російськими окупантами. Для найкращого розуміння нашої теми почати треба, як то кажуть, здалеку, а власне ще з другої половини 19 століття. Протягом 51 року існування Австро-Угорщини, а це з 1867 до 1918 власне, угорці перебували в привілейованому становищі, оскільки Транслейтанія, або ж офіційна назва, землі священної угорської корони святого Іштвана, була фактично окремою державою в державі зі своїм парламентом, зі своїм урядом, власною адміністративною системою. І навіть збройними силами Гонвет, це Збройні сили Угорщини і Ополчення. Головним об'єднавчим чинником для Австро-Угорщини була монархія, власне, постать Габсбурга, який стояв на чолі цієї держави, був одночасно імператором австрійським і королем угорським. Детальніше про всі аспекти цієї надзвичайно цікавої держави, про її внутрішній устрій та історію, ми розповідали в окремому відео. Рекомендую його переглянути. Під контролем Будапешта в ті часи перебували величезні території, заселені не угорцями, а слов'янами, румунами, німцями. Угорці проводили політику мадяризації достатньо жорстко і, чесно кажучи, безпардонно, дискримінуючи інші народи. Для прикладу, в парламенті Угорщини тоді, крім хорватів, інші національні меншини були практично ніяк не представлені. Але Перша світова війна, поразка. Крах Австро-Угорщини і все абсолютно різко змінилося. Це був дуже травматичний досвід для угорців, і навіть після завершення світової війни восени 1918-го війна для них тривала ще цілих два роки. Адже спочатку місцеві комуністи, спираючись на підтримку російських більшовиків, спробували захопити владу і проголосити в Угорщині Радянську Республіку. Лише ненадовго і не на всіх територіях їм вдалося це зробити. А потім майже всю країну тимчасово окупувала Румунія і ще частково Чехословаччина. Якщо ж враховувати навіть після того, як ці країни вивели свої війська, але враховувати різноманітні прикордонні сутички, наприклад, був конфлікт із Австрією за Бургенланд і внутрішнє протистояння в самій Угорщині через спроби реставрації Габсбургів, то Мир для угорців наступив тільки наприкінці 1921 року. Але стабілізація почалася вже в 1920-му, коли під тиском Антанти Румунія вивела свої війська, і відбулися вибори до національних зборів України. Ці національні збори проголосили Угорщину монархією, Але для всіх було очевидно, що країни переможці тобто Антанта, Будуть категорично проти повернення габсбургів на угорський престол, оскільки це може створити ризик відновлення Австро-Угорщини. Абсолютно рішуче проти повернення габсбургів були налаштовані сусідні країни, які щойно визволилися з-під Австро-Угорщини. Це насамперед Чехословаччина і Королівство сербів, хорватів і словенців пізніше Югославія. Тому національні збори проголосили. Регентом угорської монархії адмірала Міклоша Горті. Персона достатньо примітна. Він був головнокомандувач Військово-морських сил Австро-Угорщини в 1918 році, останній на цій посаді, і як регент мав надзвичайно широкі повноваження, міг скликати і розпускати парламент, призначати і звільняти прем'єр-міністрів, командував всіма Збройними силами країни. Тобто склалася дуже специфічна ситуація. Монархія без монарха і адмірал без флоту. Але Габсбурги, варто сказати, так просто не здавалися. Останній австрогорський монарх Карл І в Угорщині він правив під ім'ям Карой IV в 1921 році здійснив цілих дві спроби реставрації своєї влади в цій країні. Причому в другому випадку він навіть наважився прилетіти зі Швейцарії до Угорщини на літаку Юнкерс f 13 ну, За тодішнього рівня розвитку авіації це було достатньо ризиковано і ну, молодий був ще Карл, чесно кажучи, любив різноманітні гострі відчуття, тому вдався до такого кроку, але все закінчилося для нього крахом в обох випадках, тому що більшість. Угорської армії не підтримала відновлення Габсбурга на престолі. Підтримали вони адмірала Горті. І Невдаха Каров, який після того зневажав адмірала, оскільки вважав, що той його зрадив, адже колись раніше давав йому присягу, як підданий. Невдаха Каров був змушений назавжди залишити Угорщину і виїхати аж на острів Мадейра в Португалії, де він дуже скоро. 1922 році помер від запалення Легень. А тим часом угорський парламент ухвалив закон про те, що він повністю позбавляє габсбургів прав на угорський престол. Хоча формально при цьому монархічний устрій країни зберігався. Але монарха не було. А для династії Габсбургів цей трон взагалі, шлях до нього, як то кажуть, був повністю назавжди закритий. Офіційним підсумком Першої світової війни для Угорщини став мирний договір, який підписали 4 червня 1920 року у великому тріанонському палаці Версаля. Умови були вкрай тяжкими. Угорщина втратила 72 довоєнної території на користь Румунії, Королівства Сербів, Хорватів і Словенців, Чехословаччини, ібо більше вона була навіть змушена віддати невеличкий бургенланд своїй. Сестрі, по нещастю, Австрії, яка так само програла війну, так само втратила майже все. Але навіть на користь цієї країни угорці були змушені віддати таку невелику смугу території, яка зараз є найсхіднішою землею Австрії, в той час, ну і зараз, в принципі, там переважало німецьке саме населення. А загальна площа десь трохи більше трьох тисяч квадратних кілометрів. Втрати 72% території, що це конкретно, скажімо так, квадратних кілометрах, то якщо до війни 325 тисяч квадратних кілометрів була площа саме Угорщини, ну, для порівняння трохи більше половини сучасної України, то після тріанонського договору в Угорщині залишилось всього-навсього 93 тисячі квадратних кілометрів. Також внаслідок цих територіальних втрат було. Втрачено 64% населення. Якщо до війни 21 мільйон жив в Угорщині, то після війни всього на всього 7 мільйонів 600 тисяч людей. Але при цьому сусіднім країнам відійшли не тільки території, заселені німцями, румунами, слов'янськими народами, але і достатньо багато територій, де домінували угорці. За кордоном Угорщини тепер після Тріанонського миру опинилося приблизно 3 мільйони 300 тисяч угорців майже третина всього етносу. Також країна втратила вихід до Адріатичного моря і, зрозуміло, втратила весь військово-морський флот. Чому, власне, і Хорті був адмірал без флоту. Втратила 88% лісових ресурсів і 83% виробництва чавуну. Але це ще не все. Чисельність її збройних сил обмежили верхньою планкою в 35 тисяч військовослужбовців. При цьому було заборонено мати танки, військову авіацію і важку артилерію. Звісно, що в Угорщині Тріанонський мир був сприйнятий як національна катастрофа і колосальне приниження. Країни вширилися гасла, на кшталт. Поверніть нам усе. Реваншизм став основою життя угорців міжвоєнного періоду. Закономірно, що це була одна з країн найбільше зацікавлених в ліквідації версальсько вашингтонської системи міжнародних відносин, і це її рішуче вирізняло від сусідів. Ну, наприклад, від Румунії, яка здобула колосальні територіальні прирощення і навпаки була зацікавлена в якнайбільшій стабілізації цієї системи. Американський історик угорського походження Іштван Деак ось так охарактеризував внутрішнє становище країни. Між 1919 і 1944 роками Угорщина була правою країною. Її керівництво виступало за націоналістичну християнську політику, оспівувало героїзм, віру та єдність. Воно відкидало ліберальні та соціалістичні ідеології 19 століття. Прагнуло зробити з Угорщини оплот проти більшовизму та його інструментів соціалізму, космополітизму та масонства. Встановило правління невеликої групи аристократів, державних службовців та офіцерів, особисто відданих голові держави адміралу Горті. Тож не дивно, що Угорщина тяжіла до зближення з тими країнами, які також були зацікавлені в руйнації версальсько вашингтонської системи. А це, як ми знаємо, в першу чергу Італія. А потім Німеччина. Вже 5 квітня 1927 року було підписано договір про дружбу з фашистською Італією. Але ще більше поправіли, так би мовити, суспільні настрої в Угорщині після світової економічної кризи, яка почалася в 29-му і дуже сильно відбилася на внутрішньому житті країни. Адже... Без роботи залишилося близько 60% працездатного населення Угорщини. Коли в січні 1933 Гітлер прийшов до влади в Німеччині, угорський прем'єр-міністр Дюла Гембеш одразу привітав його з цим. А в червні е, приїхав в Німеччину і став першим європейським політиком високого рангу, який зустрівся особисто з Гітлером в Німеччині. Крім того, він ще й підписав під час цього візиту торговельну угоду. Взагалі, економіка Угорщини в ті часи орієнтувалася насамперед на Італію, Німеччину і сусідню Австрію. Коли в 1934 році виникла серйозна напруга у відносинах Німеччини та Італії через спробу нацистського перевороту в Австрії, то Угорщина виступила посередником в переговорах між Німеччиною та Італією і фактично допомогла. Тому, аби ситуація не переросла у збройний конфлікт, тому що Італія вже навіть висунула війська до австрійського кордону і була готова воювати з Німеччиною за вплив в Австрії. В 1935 і 38 роках адмірал Хорті вже й сам зустрічався з Гітлером, приїжджав в Німеччину, і Гітлер тоді запропонував йому за сприятливої нагоди взяти участь у розподілі Чехословаччини, на що Горті радо погодився. Взагалі, Гітлер достатньо таки поважав адмірала, називав його людиною виняткової мужності і загалом цінував своїх угорських союзників вище, ніж румунських. Але в цілому його ставлення до угорців було досить таки обережним, оскільки він підкреслював їхній намір мадяризувати все населення своєї країни. Ось уже в розпал війни Гітлер заявив таке. В угорці внутрішнє управління краще, ніж у Румунії. Угорці дикі націоналісти. Вони асимілюють німців із шаленою швидкістю і знають, як обирати на командні пости найкращих зі свого середовища. Ми не зможемо зберегти німецьку меншину в угорщині, якщо тільки не візьмемо управління країною у свої руки. Якщо ж ми хочемо встановити справжню дружбу з Угорщиною, нам доведеться забрати свою національну меншину з цієї країни. Отже, навіть Гітлера непокоїв угорський націоналізм. З іншого боку, є свідчення, що і у відносинах із Горті в нього не все було настільки гладко. Наприклад, Йоахім фон Рібентроп, міністр закордонних справ Німеччини, писав, що Гітлер називав Горті великим інтриганом, який постійно намагався розпалити протиріччя між ним і Муссоліні. Сам по собі Горті не був затятим германофілом. В міжвоєнний період, наприклад, він. Підтримав достатньо тісні взаємини із Великою Британією. Як адмірал дуже чудово розумів значення військово-морських сил і вважав, що Британія, як повелителька морів, вона фактично є непереможною, тому неодноразово намагався втримати Гітлера від конфронтації з Лондоном. Але, як відомо, до нього не дослухалися. Шановні друзі, найкращий спосіб допомогти історії без міфів створювати для вас нові відео це Патреон. Ставши патроном нашого каналу, ви матимете можливість раннього доступу до нових відео, голосувати за вибір тем випусків на наступний місяць. Просто зараз на Патреоні триває голосування за вибір теми грудня. Тож долучайтеся. Підтримати наш канал можна також, зробивши переказ на картку Приватбанку, Монобанку. PayPal або з допомогою функції спонсорувати безпосередньо на YouTube. Реквізити і посилання є в описі цього відео. Історія без міфів щиро дякує вам за вашу постійну підтримку, адже саме завдяки їй ми маємо змогу робити для вас нові відео. Спасибі вам, наші любі патрони. В 1938 році Угорщина уже прямо і активно перейшла до дій із відмови від тріанонських обмежень для себе. 5 березня 38 року вона оголосила про початок нової програми розбудови армії. За цією програмою чисельність її збройних сил мала становити понад 100 тисяч. Це, попри тріанонське обмеження в 35 тисяч, військові видатки за наступні три роки збільшувалися до 36% державного бюджету. В тому ж таки місяці, в березні, Будапешт підтримав. Німецький Аншлюс Австрії, який, до речі, був заборонений Версальським і Сен-жерменським мирними договорами. В серпні 1938 року, в югославському місті Блед, це нині Словенія. Представники Югославії, Чехословаччини, Румунії та Угорщини підписали угоду, за якою декларували відмову від принципу будь-якого застосування сили у відносинах один із одним. і також Дозволили Угорщині переозброїтися і різко збільшити чисельність своїх збройних сил. Навіщо це було зроблено? По-перше, це фактично для угорців дуже позитивний крок, оскільки він повністю легалізував їхню програму, яку вони проголосили в березні. А от що цікаво, Чехословаччина, один із найголовніших промоутерів такої угоди. Але все це тому, що на той момент вона відчувала дедалі більший тиск із боку Німеччини на себе. Німеччина вимагала віддати Судецьку область. І Чехословаччина сподівалася, що підписавши таку угоду, давши поступки угорцям, вона зможе вберегти принаймні свої південні кордони від відкриття другого фронту нападу з боку Угорщини. Чехословаки дуже-дуже помилялися, оскільки насправді Угорщина. Підтримала німецькі вимоги до Чехословаччини, а потім і сама взяла найактивнішу участь в розподілі цієї країни. Спочатку, в вересні жовтні 1938-го, після мюнхенської змови Гітлера, Муссоліні, Чемберлена і Далодьє Німеччина без війни отримала Судецьку область, населену переважно німцями, і дуже промислово розвинену. Але, що важливо, за тією ж таки мюнхенською угодою. В найближчі три місяці Чехословаччина повинна була вирішити всі територіальні проблеми, які вона мала із сусідніми Польщею та Угорщиною. Посередниками при цьому Рада зголосилася виступити Берлін і Рим, які просто відверто підігрували Будапешту. Минуло не три, а всього-навсього один місяць, і 2 листопада 1938 року в Бельведерському палаці Відня. Пройшов перший віденський арбітраж. На ньому міністри закордонних справ Німеччини Йоахім фон Рібентроп та Італії Галеат Сочано задовольнили вимоги Угорщини і передали їй південь Словаччини і частину території українського Закарпаття, яке в ті часи офіційно називали Підкарпатська Русь, а також Карпатська Україна з кінця 38 року. Угорщина завдяки цим. Прибуткам територіальним, якщо можна так висловитись, отримала 12 тисяч квадратних кілометрів території приблизно із населенням 1 мільйон осіб. Зокрема, і такі важливі міста, як Кошиця, Ужгород, Мукачево. Це мотивувалося тим, що на цих територіях більшість населення становлять угорці. Хоча зрозуміло, що не в усіх районах це було саме так, завдяки. Першому віденському арбітражу Угорщина почала повертати території, втрачені за тріанонським договором. Версальська система руйнувалася просто на очах. Зближення країн ревізіоністів тільки посилювалося. 24 лютого 39 року Угорщина приєдналася до антикомінтернівського пакту. Це було зроблено одночасно з прояпонською державою Маньчжоу-ГО, як відомо, утвореною на Окупованій японцями частині території Китаю. І от саме Угорщина і Манджоу Го стали першими країнами-підписантами антикомінтернівського пакту після трійки головних учасників Осі, тобто Німеччини, Італії та Японії. 11 квітня 39 року Угорщина вийшла з Ліги націй, а трохи пізніше, 20 листопада 1940 року, вона приєдналася до Військового Союзу Берлінського пакту. І так само зробило це першою після трійки Німеччина, Італія Японія. Так було остаточно завершено входження країни до блоку країн Осі. Але між цими трьома подіями сталися нові територіальні розширення Угорщини, і це безпосередньо відбилося на долі українських земель. 14 березня 1939 року Гітлер ввів свої війська в Чехію, а Словаччина проголосила свою незалежність, але спираючись на німецьку підтримку. Оскільки Чехословацька об'єднана держава де-факто припинила існування внаслідок цих подій, Угорщина заявила, що тепер всі договори підписані з нею втрачають силу, і вона, як то кажуть, уже цьому уряду нічим не зобов'язана. Отримавши санкцію Гітлера уже вночі проти 14 березня 39-го, угорські війська почали вступати на територію Карпатської України, яка проголосила незалежність наступного дня. Після чотирьох днів запеклих боїв із збройними формуваннями Карпатської Січі територія Карпатської України була окупована. Але партизанський опір проти угорців там тривав щонайменше три місяці, а за деякими даними, аж до початку 1940-го. Про цю історію і про угорський терор на окупованих українських землях можна було б розповідати багато, але я переадресовую вас, друзі, до відео на нашому каналі, де Олександр Пегіря. Визначний фахівець з історії Карпатської України і нашого визвольного руху докладно розповідає про всі перипетії, що сталися в ті дні на Закарпатті. Після анексії Закарпаття територія Угорщини зросла ще приблизно на 13 тисяч квадратних кілометрів додалося також близько 800 тисяч жителів. Але одразу після завершення активної фази боїв. На Закарпатті Угорщина втрутилася, втягнулася в нову війну, фактично почала її. Вночі проти 23 березня, тобто буквально минає 5 днів після придушення регулярного опору Карпатської Січі. Отже, вночі проти 23 березня угорські війська з території щойно окупованого Закарпаття вдерлися в Словаччину. Тут вони натрапили на запеклий опір, на потужні контратаки словацьких військ. Словацька авіація завдала ударів по Ужгороду і Мукачево, а угорські літаки розбомбили основну базу повітряних сил Словаччини в місті Списька Нова Весь. Гітлеру це дуже не сподобалось, він активно втрутився як посередник, тому що обидві країни вважалися його союзниками. І 4 квітня війну було припинено, підписано в Будапешті протокол про нову лінію кордону. Угорщина отримала частину території на крайньому сході Словаччини площею близько 1700 квадратних кілометрів із населенням за різними даними від 40 до 70 тисяч осіб. Але це були майже виключно словаки та українці і практично без угорців. Далі уряд адмірала Горті звернув свої погляди на Трансильванію, велику територію, яку Румунія приєднала до себе ще наприкінці 1918-го. Знову таки скориставшись вигідною ситуацією на міжнародній арені, Румунія опинилась фактично в ізоляції після поразки свого головного союзника Франції. І до того ж, в червні 1940-го Румунія пережила радянську анексію Бесарабії та півночі Буковини. Будапешт став висувати свої територіальні претензії до Бухареста. І знову посередниками виступили хто? Ну, звісно ж, Німеччина та Італія. 30 серпня 1940 року відбувся другий віденський арбітраж знову Ріббентроп і Галеат Сочано. Завдяки цьому арбітражу Угорщина отримала не всю Трансильванію, а тільки її північну частину. Втім, ця територія була більшою, ніж. Три попередні територіальні надбання разом узяті. Площа становила понад 43 тисячі квадратних кілометрів, а населення більше 2,5 мільйонів осіб, приблизно порівну по румунів та угорців. Результатами другого віденського арбітражу, звичайно, була категорично незадоволена Румунія. Але і Угорщина не отримала все, що хотіла. Вона хотіла всю Трансильванію, звичайно. І тому протягом всієї Другої світової війни між Румунією та Угорщиною зберігалися вкрай напружені відносини, регулярно відбувалися прикордонні сутички. А врешті-решт, з вересня 1944 року, коли Румунія перейшла на бік антигітлерівської коаліції, сполахнула й повномасштабна румунсько-угорська війна. Докладно про це ми розповідали в одному із нещодавніх випусків про Румунію у Другій світовій війні. Угорсько-українська та угорсько-словацька війни стали локальними конфліктами, що безпосередньо передували Другій світовій війні в Європі. Повномасштабний початок цієї війни більшість істориків пов'язує із нападом Німеччини та Словаччини на Польщу, який почався 1 вересня 39 року. Що ж, Угорщина в цих подіях? А вона в них участі не брала, тому що в міжвоєнний період. Угорці підтримали з поляками тісні відносини, і Будапешт заявив, що він не буде втручатися в напад на Польщу. ба більше угорці, по суті, відкрили кордони для відступу польських частин військових і цивільних, які тікали з країни від німецької або радянської окупації, і навіть вони фактично стали такою транзитною країною, яка дозволяла проїзд польських військових, хоча їх інтерновували, ну відбирали, тобто, зброю. Але їх не ізольовували на території Угорщини, а дозволяли їм проїхати в інші країни, де вони могли потім взяти участь продовжити участь у боротьбі проти нацистів, Ну, наприклад, поїхати у Францію або в Британію. Гітлеру, звичайно, це, м'яко кажучи, не дуже подобалось. І взагалі, хоча і Угорщина вважалася союзником Німеччини та Італії, але перші півтора року Світової війни їй вдавалось. Триматися формально осторонь цього конфлікту. Проте, в квітні 1941-го Угорщина таки вступила у війну. І першою кампанією для неї стала війна проти Єгославії. Незадовго до того, 12 грудня 1940 року, Угорщина підписала з Єгославією договір про вічний мир і дружбу. Це всього-навсього за 4 місяці до нападу. Але наприкінці березня 41-го все радикально змінилось. В Югославії стався переворот, до влади прийшли сили, які орієнтувались на Британію і на Радянський Союз. Тому Гітлер вирішив негайно провести військову операцію проти цієї країни. До неї він залучив також Італію і Угорщину. Адмірал Горті підтримав план нападу, тоді як прем'єр-міністр Пав Телекі виступив категорично проти, він не міг. Допустити, що підписаний договір про вічну дружбу буде просто сплюндрований. Але коли стало, від... коли стало остаточно відомо, що вторгнення почнеться буквально в найближчі дні, 3 квітня Пав Телексі застрелився в, своєму... в своїй резиденції в Будапештському палаці Шандора. Він залишив лист на ім'я Горті, в якому рішуче засуджував агресію проти Йогославі і звинувачував самого себе, що не зміг переконати регента. Не починати цієї війни. Коли про це дізнався Вінстон Черчилль, британський прем'єр-міністр, він сказав, що на майбутній мирній конференції в пам'ять про пава Телекі має бути залишене порожнє крісло. Через три дні після самогубства Телекі, 6 квітня 41-го, Німеччина вдерлася одночасно в Єгославію і в Грецію. Угорщина підтримала її тільки в операції проти Югославії, застосувавши 10 своїх бригад. Але і тут, як і в випадку з Чехословаччиною, Будапешт вдався до дипломатичних вивертів. Він почекав 4 дні. Коли 10 квітня Хорватія оголосила, що вона відокремлюється від Югославії і проголошує свою незалежність, Будапешті заявили, що тепер Югославії більше не існує як держави. А відповідний договір, підписаний з нею нещодавно, втратив будь-яку чинність. І вже 11 квітня угорські війська переходять кордон і вдерлись на територію Єгославії. Причому мотивували це, звичайно, не як напад на країну, Боже збав. Вони це пояснили як миротворча місія, ну, на кшталт. Вони вводять війська для захисту місцевого угорського населення від анархії та інших можливих негативних проявів війни. Опір вони зустріли мінімальним, тому що його армія розвалювалася, вона не змогла реально вчинити потужної відсічі окупантам, в першу чергу німцям. І тому угорцям вдалося достатньо легко, з малими втратами, окупувати чотири регіони: на півдні Бачка і Баранія, зараз вони належать Сербії, а на Заході Меджимур'я і Прекмур'я. Зараз це Хорватія і Словенія, частина цих країн. Загальна площа цих територій близько 11,5 тисяч квадратних кілометрів, а населення становило тоді 1 мільйон тисяч. Причому із них етнічні угорці становили всього навсього від чверті до третини, не більше. Решта то були переважно слов'яни, а також етнічні німці. Отже, бачимо, що в цих анексіях і в цих війнах, ну, війні, яка почалася, Угорщина почала загарбувати території, населені вже не власне угорцями. Це загарбання, до речі, стало останнім в історії Угорщини. Загалом за 2,5 роки, тобто від листопада 38 до квітня 41-го, вона з мінімальними втратами примудрилась збільшити свою територію майже вдвічі. На понад 80 тисяч квадратних кілометрів із населенням близько 5,5 мільйонів. І тепер уже близько чверті населення від у цієї нової угорщини, нових кордонах мається на увазі, близько чверті населення вже становили не угорці, а представники інших народів, і, зокрема, серед них понад півмільйона українців. І, хоча це була тільки близько половини від тих земель, які Угорщина втратила після Тріанонського миру, там вважали все одно, що того мало. Повертати треба все за можливості загарбати щось іще. І реваншистські настрої вони все одно підштовхували політичний провід країни до нових війн, нових загарбень. Адмірал Хорті та його уряд на хвилі ейфорії навіть. Не могли усвідомити, що це вже був початок кінця. Коли 22 червня 41-го року Німеччина та її союзники напали на Радянський Союз, Угорщина спочатку в цій кампанії участі не брала. Але через 4 дні стався загадковий інцидент, який безпосередньо призвів до її прямої участі в так званому поході проти більшовизму. Що ж сталося? 26 червня. На словацьке місто Кошице анексоване угорцями і в Угорщині воно тепер було перейменовано в Каша. На це місто здійснили на три бомбардувальники. Причому їхня державна приналежність залишилася невідомою. Внаслідок авіаудару загинули більше 30 людей. Що ж сталося? Ну, це одна з найбільших загадок історії до сьогодні. Найголовніша версія наліт радянських бомбардувальників помилково, вони хотіли завдати удару на території Словаччини або на території підконтрольні німцям, а випадково залетіли в повітряний простір Угорщини, яка на той момент залишалась нейтральною до Радянського Союзу. Це головна версія. Але є і інші альтернативні. Наприклад, те, що літаки були німецькі. Ну, звісно, для того, аби підштовхнути Угорщину до вступу в війну. Румунські знову ж таки з такою метою, плюс румуни завжди були раді насолити угорцям, ті ж у них щойно анексували частину території. Ну і також конспірологічна теорія про те, що власне саме угорські літаки бомбардували контрольоване угорцями місто для того, аби збурити суспільні настрої і підштовхнути суспільство до того, аби сприйняти на ура вступ у війну проти СРСР. Це було використано по суті як привід зручний привід. Бо, навіть не дочекавшись результатів розслідування наступного дня, 27 червня 41 року, Угорщина оголосила війну Радянському Союзу. Але в кампанії 41 року вона брала участь обмеженими силами: так звана Карпатська група, яка налічувала за різними даними від 25 до 90 тисяч особового складу. Карпатська група пройшла. Шлях всією Україною від Галичини від Карпат до аж Харківщини. Зокрема, на початку серпня вона взяла участь в оточенні і розгромі двох радянських армій під Уменню, знаменитий Уменський котел. Потім брала участь в боях за місто Запоріжжя. А в листопаді її вже вивели з фронту додому на відпочинок і поповнення особового складу. Але після того, як взимку німці зазнали поразки під Москвою, і війна перейшла стадію затяжної, тривалої, Гітлер почав тиснути на Будапешт, вимагаючи активнішої участі у війні. І угорці приставили на такі вимоги. Врешті-решт, із весни 1942 року, вони почали передислоковувати на фронт другу армію під командуванням генерала Густава Яні, вона налічувала близько 200 тисяч. Особового складу, тобто вже значно більше, ніж та Карпатська група. Була і інша причина для активнішої участі угорців у війні. Їх дуже непокоїло зростання впливу Румунії. Ця країна в кампанії 41-го року, як ми вже розповідали в випуску, взяла дуже активну участь. Ну, по суті, армія, яку виставила Румунія, це найбільша була армія із Європейських союзників Гітлера. І завдяки цій участі румуни не просто повернули собі Бесарабію та північну Буковину, вони ще й отримали зону окупації в Україні, яка називалась Трансністрія. Будапешті побоювалися, що румуни таким чином стануть ну, на кшталт, фаворитами у Гітлера. Він буде значно до них прихильніший. І румуни зможуть дотиснути Фюрера в тому сенсі, що, мовляв, Поверніть нам, румунам, території, які ви віддали угорцям північ Трансильванії в першу чергу. Звичайно, що це дуже непокоїло політиків Будапешті, плюс вони сподівалися, що можливо війна з Радянським Союзом дасть змогу також і собі отримати якусь зону окупації або здобути нову анексію. І це підтверджується, до речі, тими даними, що протягом 1942 року угорські дипломати і військові вели із німцями переговори, сподіваючись отримати від них південну частину Східної Галичини із містами Калуш, Коломия, Станіславів, сучасний Івано-Франківськ. Але німці, які контролювали ці території, це була частина дистрикту Галичина в складі генерального губернаторства, вони. Дипломатично сказали угорцям, що давайте відкладемо вирішення цього питання до завершення війни. Влітку і восени 1942 року друга угорська армія генерала Густава Яні брала участь в операції Блау, великому наступі німецьких військ на півдні, основною метою якого було захопити нафтові родовища Північного Кавказу і Закавказя. Угорські війська. Цій кампанії діяли переважно на теренах Курщини, Белградщини, Вороніщни. На рубежах річок Вороніж і Дон. Прикривали лівий фланг німецьких військ, які наступали на Сталінград. Важливий епізод під час цих боїв стався 20 серпня 42 року. На аеродромі Іловське, це нині Білградська область, Білградська народна республіка. На винищувачі італійського виробництва реджіано 2000 розбився Іштван Горті. Це, до речі, старший син і офіційний наступник регента адмірала Горті. Він мав звання чи титул офіційного наступника у випадку, скажімо, смерті Міклоша Хорті став би його син Іштван при владі. Тобто, доля подібна, до речі, до сина Мусселіні Бруно, який за рік до того розбився на Італійському бомбардувальнику, про що ми розповідали у стрімі, присвяченому історії фашизму в Італії. Невдовзі після того, як німці потрапили в оточення під Сталінградом, нищівного удару зазнали і угорці. В січні 1943 року війська Радянського Вороніжського фронту перейшли в рішучий наступ, причому температура тоді на дворі становила до мінус 30 градусів і навіть нижче. Головний удар радянських військ припав саме на позиції Другої угорської армії. Угорці були розбиті і втратили до трьох чвертей особового складу, тобто це до 150 тисяч людей загиблими, пораненими, полоненими і обмороженими. Залишки другої армії довелося вивезти на батьківщину. А в Україні і в деяких прилеглих регіонах Білорусі та Росії залишили тільки контингент угорських окупаційних військ, який був розосереджений на величезній території. До речі, угорські війська стояли і в Києві, і в Києві, зокрема, на Аскольдовій могилі поруч із німецьким військовим кладовищем було створено і угорське військове кладовище. Звичайно, все це було повністю знищено. Радянською владою одразу після листопада 43-го, коли вона повернулася в Київ, тому жодних слідів наразі немає. Угорський окупаційний контингент також активно залучався до боротьби з партизанським рухом, причому як із радянськими, так і з українськими національними партизанами, насамперед з українською повстанською армією. Трохи забігаючи наперед, скажу, що. Одні з наймасштабніших боїв українських повстанців проти угорських окупантів відбулися серпні-вересні 43-го року в селищі Мізоч на Рівненщині, а також в липні 44-го на горі Лопата. Це поблизу міста Сколе на Львівщині. Дорогі друзі, наш канал має власний мерч футболки, худі і торби із гаслом «Хай квітне український Ютуб та іншими. Буквально цими днями, нещодавно, ми отримали нову партію якіснішого товару, змінили виробника, за вашими зауваженнями, і тепер після прання футболка не сідає, якість друку теж суттєво покращена. Логотип каналу, до речі, тепер нанесено не тільки спереду, але і середини футболки. Для замовлення нашого мерчу пишіть у директ нашого інстаграму або в телеграм-канал Історія без міфів для замовлень. Посилання традиційно в описі відео. Загалом із 41 по 44 рік на теренах окупованої Радянської України перебувало до сотні тисяч угорських військовослужбовців. Це не одномоментно, але за всі ці три роки. Така кількість. Із них кілька тисяч загинули і дістали поранення в боях проти руху опору. Звичним явищем були випадки мародерства угорських військових. Наведу дуже цікавий фрагмент спогадів шофер Антал Хіді, До речі, його справжнє ім'я Антон Хомік. Він із Прящівщини, але в Угорщині внаслідок мадяризації його ім'я змінили на Антал Хіді. Ось що він свідчив про події, учасником яких став у Вінниці наприкінці липня 41-го року. На центральних вулицях міста солдатська метушня. Усі кудись волочуть на спинах, на плечах, у руках мішки, коробки, пакети, навіть у ряднах клумаки. На моє запитання шоферу, авто якого стояло перед моїм, що це за велика біганина. Почув відповідь: це дозвіл на вільне, 24-годинне пограбування магазинів і складів міста під час розбирання грамофонів, патефонів, платівок в магазині угорців застукав один угорський полковник. Крику, ударів об двері, матюків було чути на весь квартал. Полковник лупцював усіх, кого діставав, бив куди попало, горлаючи. Ви банда, злодюг, геть усі звідси. Оце таку угорська культура. Оце тобі культурний угорський солдат, щоб бити, ламати, грабувати. Я схопив під пахву балалайку і втік із магазину. Балалайка була єдиним предметом, що я привіз додому з України. Моє серце болить, бо через кілька років по війні балалайку в мене вкрали уже в самій Угорщині. Причетні були угорські окупанти й до масового винищення цивільного населення на окупованих територіях. Наприклад, за другу половину 42-го року в Коротоякському районі Вороніщини вони розстріляли понад тисячу людей, але найтрагічніший. Найвідоміший випадок це винищення жителів села Корюківка на Чернігівщині на початку березня 43-го року у відповідь на дії радянських партизан. Тоді загинуло за офіційними радянськими даними розслідування 6700 осіб. Головним відповідальним за цей злочин вважається угорський генерал Золтан Алдяпап. У листопаді 47-го року. Його засудили на чернігівському процесі до 25 років таборів, так само, як і ще 12 угорських і трьох німецьких військовослужбовців. Ну, чесно кажучи, достатньо ліберальне покарання для радянської судової системи, оскільки там здебільшого на цих показових зрежисованих судових процесах військових злочинців засуджували до страти. Чому ж? Угорців не засудили до страти. Ба більше, уже в 1955 році, тобто через 8 років, їх звільнили і відпустили на Батьківщину. Пояснення основне, мабуть, полягає в тому, що Угорщина входила в радянську зону впливу. Таким чином, СРСР був поблажливіший до угорців, ніж, скажімо, до німецьких військових. А крім того. І це найголовніше, в момент винесення вироку на Чернігівському судовому процесі в 1947 році, їм просто пощастило, в той момент в СРСР тимчасово скасували смертну кару. В 1950 році її знову відновили. Але в той момент її не було просто в кодексі. Тому засудили до максимально можливих 25 років таборів. Що цікаво, Золтан Авдяпап після того, як був звільнений, став священником. Проповідував в різних країнах прожив аж 92 роки. І помер він не повірите? В нідерландському місті Гаага, сама назва якого вважається синонімом слова правосуддя. Подібні випадки масового знищення людей угорськими окупантами мали місце не тільки в Україні. Наприклад, в січні 42-го року, під час антипартизанського рейду в районі міста Новісад, це нині Сербія, автономний край Воєводина. У горці вбили близько 4 тисяч людей, переважно сербів та євреїв. Уряд Горті тоді навіть наказав розпочати розслідування проти своїх військових, винних в такому злочині. Але головні відповідальні генерали Ференц Фекетеголмі Чейднер, Йожев Гращі, полковник Ласло Деак і капітан Жандармерії Мартон Золді змогли втекти в Німеччину, де вступили у війська СС. Але, як то кажуть, кара їх наздогнала. Після війни їх видали в Йогославі, і в 46-му році стратили. Угорщина також активно здійснювала політику Голокосту і допомагала в цьому Німеччині. Уже в 1938 році в країні почалося запровадження дискримінаційних законів проти євреїв, а сорок 1941 року їх почали масово вбивати. Для цього, зокрема, практикували депортацію. На підконтрольні німцям території. Наприклад, в серпні 41-го року угорці вивезли в Кам'янець-Подільський 23 600 євреїв. Але це були іноземні громадяни, які тікали з Чехії, Польщі, Австрії, Німеччини, Словаччини, тікали в Угорщину, рятуючись від нацистського терору. І не врятувались. Тепер їх просто вивезли на окуповану німцями територію і там розстріляли підрозділи СССР. І німецької поліції на той момент 23 тисячі розстріляних під Кам'янцем Подільським. Це була наймасштабніша акція Голокосту за місяць до Бабиного Яру в Києві, де розстріляли за два дні 33 тисячі 771 особу. Загалом до кінця війни загинули від 400 до 550 тисяч угорських євреїв. Абсолютно більшість тих, хто, хто жили в країні. Пік винищення припав на 44-й рік, коли Угорщина була окупована німецькою армією, і близько 435 тисяч євреїв тоді депортували в табір смерті Аушвіц, він же Освєнцем, на території Польщі, і більшість із них там загинула протягом найближчих місяців. Горті тоді навіть протестував перед Гітлером, але нічого зробити не міг. 42-го року угорці вже навіть в своїй країні почали абсолютно чітко і явно відчувати наближення війни на власному досвіді. З того часу Угорщина почала бомбардувати радянська дальня авіація. Але, можна сказати, це ще були такі слабкі уколи, адже СРСР просто не мав достатньої кількості потужних дальніх бомбардувальників для того, щоб завдати реальної шкоди. Об'єктам глибоко в тилу ворога, а ось із 43-го року на Угорщину почали здійснювати нальоти американська і британська авіація, і це вже було набагато серйозніше. Щоправда, спочатку угорцям вдалося відстрокувати та відтермінувати для себе це жахіття, оскільки 17 серпня 43-го року, в Стамбулі, а Стамбул тоді був. Ну, Стамбул нейтральна на той момент Туреччина. Угорці укладали, уклали там таємну угоду із західними союзниками, суть якої полягав в тому, що вони не будуть бомбардувати Угорщину, а угорці дозволять авіації союзників вільно пролітати через її повітряний простір, через свій повітряний простір. Однак уже з квітня 44-го нальоти відновилися і були дуже потужними. Наприклад, 3 квітня 44-го року внаслідок Нальоту спочатку американців, день, а потім британців вночі на Будапешт загинуло більше тисячі людей. Бомбардування не припинялися до самої весни 45-го року, і загалом під авіаудари потрапила третина всіх міст Угорщини. Після катастрофи Другої угорської армії на східному фронті в 43-му році активізувалися спроби виходу Угорщини з війни. Наводити мости з країнами антигітлерівської коаліції намагалися, зокрема, через керівника угорської спецслужби, яка мала офіційну назву Центр державної оборони генерала Іштвана Уйсесі. Він регулярно постачав інформацію американцям і британцям. А через свою коханку, відому кіноакторку Каталін Караді, підтримав зв'язки з комуністичним підпіллям Угорщини. А крім того, вона. Ще й допомагали рятувати євреїв. Водночас Уйсасі запевнив шефа німецької зовнішньої розвідки Вальтера Шевенберга в тому, що Угорщина буде виконувати всі свої союзницькі зобов'язання. Тобто він вів подвійну гру. Але уже в лютому 44-му Уйсесі відправляє свого посла, агента, так би мовити, в нейтральну на той момент Туреччину. Для того, аби вступити в контакти із британською місією і через неї запропонувати Радянському Союзу перемир'я. Про це стало відомо німцям. І 19 березня 44-го року вони здійснили операцію під кодовою назвою «Маргарете» – введення військ в Угорщину. Країна була окупована практично без опору. В деяких місцевостях навіть населення, особливо етнічні німці, зустрічали війська з квітами. Горті був змушений призначити новим прем'єр-міністром свого колишнього посла в Німеччині Деме Стояї, який проводив цілком пронімецьку політику. Про становище, в якому опинився регент, він писав потім у спогадах, що я мав робити. Було зрозуміло, що моя відставка не завадить окупації, а лише дасть Гітлеру можливість запровадити 100% нацистський режим в Угорщині. Прецедент італійської катастрофи з її жахливими супутніми обставинами був своєчасним попередженням. Поки я залишався главою держави, німцям доводилося виявляти певну обачність. Я не міг покинути корабель, який тонув. Та й Гітлер пообіцяв вивести свої війська з Угорщини, тільки но буде створено прийнятний для нього уряд. Але Гітлер, звичайно, не дотримав слова. У вересні 44 го на територію Угорщини вступили війська Червоної армії, причому вони проривалися в країну як із території Румунії, яка перейшла на бік антигітлерівської коаліції, так і з України через оборонну лінію Арпада в Карпатських горах. І вже 29 вересня 44-го року Сталін у своєму листі до Черчилля написав, що найближчим головним завданням Червоної армії є вивезти з війни Угорщину. Безперечно, на такі плани його надихнув перехід Румунії, Болгарії та Фінляндії на бік антигітлерівської коаліції, який стався протягом серпня-вересня. Як то кажуть, союзники Райху посипалися. І сподівання Сталіна були небезпідставними, оскільки Горті остаточно збагнув, що треба негайно для порятунку України виходити з війни і домовлятися із західними союзниками і з радянським союзом теж. На той момент у нього накопичилося дуже багато претензій до німецького союзника. По-перше, дратувала присутність німецької армії в країні. З іншого боку, він вважав, що цих військ недостатньо для того, аби відбити радянський наступ в Угорщину. Нарешті Горті хотів уникнути тотального руйнування своєї країни внаслідок бойових дій, так як це зробили до речі, румунські політики і румунський король Міхай І. Відбулися таємні переговори між молодшим сином Регента Міклошем Горті молодшим і лідерами лівого крила руху Опору комуністом Ласло Райком і представником селянської партії Імре Ковачем. Офіційний Будапешт вислав у Москву таємну місію на чолі з генералом Габором Фараго. 11 жовтня 44-го ця місія підписала попередню угоду про перемир'я із СРСР. Але втілити її в життя не вдалося внаслідок перевороту в країні, що стався 15 жовтня. Саме того дня Міклош Гортів в наказі до своїх військових повідомив про перемир'я. Однак наказ цей до військ не дійшов. Німці завчасно знали про наміри регента і підготували операцію під кодовою назвою «Панцерфауст». Гітлер відправив Будапешт спецпідрозділ військ СС на чолі з оберштурмбанфюрером Отто Скорцені, знаменитим майстром спеціальних операцій, який нещодавно врятував з під арешту Мусселіні. Чотири німецькі важкі танки Кьонік Тігер, королівський тигр, були виставлені перед воротами замку Буда, де містилася резиденція Горті. І фактично вчинити з цим Горті та його охорони нічого не могли. Крім того, есесівці викрали його сина Міклоша, загорнули в килим, вивезли в Будапештський аеропорт і далі літаком в Відень, а потім в Констабір. Ця частина операції мала кодову назву Мікі Маус. І Регенту просто запропонували просту таку елементарну альтернативу. Або він погоджується здати владу. і Передати її представникам партії схрещені стріли, або його сина вб'ють. Він був змушений погодитися. Разом з родичами його вивезли в замок Хіршберг ам -Харзе в Баварії, де він ну, з достатнім комфортом, треба сказати, перебував до кінця війни. Після завершення війни в Європі Хорті, його родина і син Міклош, який зміг пережити концтабір, виїхали в Португалію. Де колишній регент Угорщини помер в 57-му році, а в 93-му, після краху соціалістичної системи, його перепоховали в Угорщині. Німецький генерал піхоти Курт фон Тіпельськірх пояснював у своїй книзі історія Другої світової війни, чому переворот вдалося здійснити так легко і швидко? На угорській території, особливо в Будапешті і навколо нього, перебували значні німецькі сили. А на головних ділянках фронту використовувалися німецькі дивізії. Військова влада в країні ще з часів березневої кризи була зосереджена в німецьких руках. Крім того, в Угорщині протягом багатьох років існувала ідеологічно близька націонал-соціалізму і одночасно різко-антибільшовицьки налаштована організація Схрещені стріли. Однак досі їй не вдавалося забезпечити собі вирішальний вплив Україні. Тепер вона з німецькою допомогою прийшла нарешті. До влади. То що ж це за політична партія така була? Що ж це за сила? Схрещені стріли або ж стрілохрест, унгаристський рух, заснував Ференц Савиші середині 30-х років ультраправа сила, ідеологічною базою якої був угорський націоналізм, великодержавний шовінізм, реваншизм, мадяризація національних меншин. Експансіонізм, агресивна військова загарбницька політика, корпоративістський устрій економіки на кшталт фашистської Італії, також антикомунізм і антисемітизм. Ференц Салищі сформував новий уряд, де практично всі портфелі отримали представники його партії. Сам він отримав посаду, яка називалась національний лідер. Запросив німців ввести якомога більше військ в Угорщину для того, аби. Дати відсіч більшовицькому вторгненню і почав реалізовувати концепцію тотальної війни, до якої доктор Гьобельс закликав ще після поразки під Сталінградом. Всі чоловіки віком від 17 до 37 років підлягали мобілізації до армії. А взагалі, всі громадяни, незалежно від статі, віком від 12 до 70 років, залучались до роботи в інтересах оборони країни. Сам Ферен Саващі, до речі, намагався триматись у відносній безпеці. Коли фронт наблизився до Будапешту 11 грудня 44-го року, він з урядом виїхав на захід країни. А 29 березня 1945, коли фронт уже підходив і туди, уряд Саваші переїхав в Австрію. За правління схрещених стріл продовжувалась політика Голокосту. Наприклад, під час облоги Будапешта діяли. Партійні ескадрони смерті, які знищили кілька тисяч євреїв, рома, їх розстрілювали або просто-напросто зв'язували один до одного і зіштовхували із набережної в холодні води Дунаю для того, аби просто економити патрони. При цьому перед цим у жертв відбирали взуття. Один із таких загонів очолював фанатик, колишній католицький священник ордену францисканців Андраш Кун. Але його на той момент вже вигнали з ордену за екстремістські витівки, проте він продовжував носити Сутану і командував загоном убивць. Діяльність Андра Шакуна була настільки екстремістською жорстокою, що навіть сама угорська влада Ференца Саваші оголосила його в розшук і в підсумку таки заарештували. Тому що кун на чолі зі своїм загоном нападав навіть на поліціянтів, просто займався бандитизмом і розбоєм. У 2005 році на набережні Будапешту встановили меморіал у вигляді 60 пар взуття чоловічого і жіночого, дитячого і дорослого, яке було виконано відповідно до тих моделей, що були модними в 40-х роках. Березні-2022 року саме там пройшла акція пам'яті жертв, які загинули в Маріуполі внаслідок вторгнення російських окупантів. Але не всі в Угорщині, треба сказати, підтримали переворот схрещених стріл. Опозиційні сили були, зокрема, і в армії. Через два дні після перевороту, 17 жовтня, на бік радянських військ перейшов командувач. Першою угорською армією генерал-полковник Бела Міклош. Він видав відозву до своїх підлеглих, закликаючи їх вчинити так само. Його підтримало близько 10-ї частини складу, тобто десь до 20 тисяч солдатів і офіцерів. Відносно небагато, але, звичайно, що Кремль скористався цим фактом у своїх інтересах. 21 грудня. 1944 в місті Дебрецен на сході Угорщини, який за два дні до того був, о, перепрошую, за два місяці до того був взятий Червоною армією, скликали тимчасові національні збори. І ці збори наступного дня обрали тимчасовий національний уряд країни, на чолі якого став генерал Міклош. Звичайно, що була видана декларація, уряд заявив себе єдиною законною владою Угорщини. Хоча реально він був залежний від СРСР і міг частково контролювати тільки ті території, що були вже зайняті Червоною армією. 20 січня 1945-го цей уряд в Москві підписав договір про перемир'я з Радянським Союзом Великою Британією та Сполученими Штатами Америки. Цікаво, до речі, що від усіх трьох країн союзниць угоду підписав радянський маршал Климент Ворошилов. За умовами перемир'я. Угорщина оголошувала війну Німеччині і зобов'язалася протягом наступних шести років сплатити репарації в сумі 300 мільйонів доларів США. Із них 200 мільйонів Радянському Союзу і 100 мільйонів Єгославії та Чехословаччині. Також Угорщина відмовлялася від усіх анексій 38-41 років. Але абсолютна більшість угорських збройних сил. Залишилися вірними уряду Ференца Салоші, і в союзі з німцями продовжували вести війну. Тому країні не вдалося повторити долю Румунії, яка досить таки легко відкараскалася і без серйозних бойових дій. Бої за Угорщину були надзвичайно жорстокими, кривавими і тривалими в часі. 26 грудня 1944 року Будапешт було повністю оточено військами Другого та Третього українських фронтів. Запеклі бої за столицю Угорщини тривали сім тижнів. В січні 45-го німці організували три потужні контрудари операції Конрад 1, Конрад 2, Конрад 3, намагаючись прорвати кільце оточення ззовні і з'єднатися з Будапештським гарнізоном. Але сил для цього у них не вистачило. 13 лютого 1945 року Будапешт капітулював командувач обороною обергрупенфюрер СС Карл Пефер Вільденбрух потрапив в полон. Місто було страшенно зруйновано. Внаслідок бойових дій загинуло 38 тисяч мирних жителів. Після захоплення Будапешта відзначалися численні випадки мародерства радянських солдат і масові зґвалтування угорських жінок. З 6 до 15 березня 45-го року, тобто всього за два місяці до капітуляції, німці та угорці організували одну з останніх своїх наступальних операцій в Другій світовій війні. Вона мала кодову назву Frühlingserwachen, ервахен тобто весняне пробудження з німецької мови. Для цього із Західного фронту в район озера Балатон перекинули 6-ту танкову армію СС під командуванням оберст групенфюре СС Зепа Дітріха. Вона стала головною ударною силою в цьому наступі. З горського боку брала участь третя угорська армія. Під час наступу на озері Балатон німцям та угорцям вдалося на окремих ділянках фронту вклинитися в радянську оборону на глибину до 30 кілометрів. Але основну мету вийти до Дунаю вони так і не вирішили. Врешті-решт, в середині березня, наступ загрузнув весняній багнюці радянській обороні. І через нестачу Пального. Від середини березня другий та третій радянські українські фронти перейшли в загальний наступ в напрямку на відень. Особливо запеклими бої були у західній частині Угорщини в районі міста Натьканіжа, тому що саме там розташовувалися нафтові родовища, і це був один із останніх нафтоносних регіонів для Третього Райху. Гітлер наказав. Триматися за район Натьканіжа до останнього, тому особливо жорстокими були ці бої на крайньому заході Угорщини. Тільки 12-14 квітня 45-го року Червона армія повністю окупувала Угорщину. Причому в радянській стереографії і в угорській соціалістичній вважалося, що це сталося 4 квітня, але за новітніми дослідженнями. Це сталося пізніше, тільки 12-14 числа. За радянськими даними в боях на теренах Угорщини з вересня 44 до квітня 45-го тільки вбитими Червона армія втратила 140 тисяч осіб. Але навіть після окупації Угорщини залишки угорських збройних сил. Відступили в Австрію, Югославію, Чехословаччину і там продовжили опір до самого кінця в травні 45-го. Часто кажуть, що Угорщина була єдиним союзником Райху в Європі, яка залишалася з ним до самого кінця. Це неправда, скажу одразу, тому що до початку травня 45-го продовжувала воювати ще Італійська соціальна республіка, відома як Республіка Сало. І Словаччина, до речі. Ну, а щодо Хорватії, незалежної держави Хорватія під владою усташів, то вона чинила опір військам Йосипа Бростіто навіть після капітуляції Німеччини аж до кінця травня 45-го року. Але те, що Угорщина була одним із найпослідовніших і найвідданіших союзників Третього Райху, це безсумнівно. Якими ж були наслідки Другої світової для Угорщини? Вкрай тяжкими. Країна зазнала поразки і лежала в руїнах. Найбільше постраждала столиця Будапешт. На фронті загинули від 300 до 350 тисяч військовослужбовців. Разом із цивільним населенням із жертвами Голокосту Угорщина втратила до 1 мільйона людей. Змінилась дуже сильно етнічна мапа, оскільки після війни депортували з країни більшість німців і провели примусовий обмін населенням з Чехословаччиною. За військові злочини здійснені під час Другої світової в Угорщині засудили понад 26 тисяч осіб, із них стратили 189. Зокрема, в березні 46 го в Будапешті стратили і Ференца Салиші, який після війни здався в полон американцям, але ті видали його. Новому уряду Угорщини. Офіційним же підсумком війни для країни став Паризький мир, підписаний 10 лютого 1947 року. За його умовами країна поверталась до кордонів, встановлених Тріанонським миром 20-го, тим самим миром, який угорці вважали ганебним і надзвичайно несправедливим. Все, заради чого вони воювали, було втрачено. Ба більше. За умовами Паризького миру, становище було навіть ще трохи погіршене порівняно з Тріаноном, оскільки була ще одна територіальна втрата. Невеличка, але все ж. Три села на південь від Братислави передали з Угорщини до Чехословаччини. Це села Чуново, Яровце і Русовце, які знаходяться на правому березі Дунаю. А навіщо це було зроблено на вимогу Чехословаччини? Для того, аби побудувати Братиславський річковий порт на Дунаї. В наш час ці три села входять до складу столиці Словаччини, міста Братислава. Загальна площа цієї територіальної втрати для Угорщини невелика: 62-65 квадратних кілометрів. Як і передбачалось московським перемир'ям, паризький договір це підтвердив, Угорщина мала сплатити репарації. 300 мільйонів доларів, 200 на користь СРСР і 100 Йогославії та Чехословаччині. Сума, при чому вказувалася в доларах США за курсом довоєнним 38-го року. Враховуючи інфляцію з того часу, станом на сьогодні ця сума дорівнює понад 6 мільярдів 200 мільйонів доларів США. А найголовніше те, що країна потрапила під радянську окупацію. Із 1949 року була перетворена на однопартійну Угорську Народну Республіку. Спроба вирватися з під впливу Кремля мала місце восени 56-го, але завершилася надзвичайно кривавим придушенням революції, про що можна більше дізнатися із окремого відео нашого каналу. Шановні друзі, нагадую, що ми оголосили збір коштів. На закупівлю тепловізора для окремого стрілецького батальйону, який зараз дислокується на північних кордонах України і готується до висування на лінію фронту. Реквізити знаходяться в описі під цим відео. Просимо вас, шановні глядачі, підтримуйте наших захисників всіма можливими засобами. Шановні друзі, підписуйтеся на історію без міфів, ставте вподобайку цьому випуску. Пишіть комент, це необхідно для просування відео, для того, аби якомога більше глядачів його побачили і дивилися якісний український контент. Щиро дякую вам за перегляд. До наступної зустрічі. Слава Україні!